Клімат працює, в принципі. Подогрів сідушок працює, тепло, спину тепло. Ну, ось такий ось автомобіль. Чистий, опрятний, акуратний. Ну, мені сподобався. Зараз ще можемо зробити тест-драйв і скажу тобі повністю, що як до чого. Потолочок чистенький, акуратний. Ну, все в акуратному такому дуже, дуже акуратному стані. Ну, чуть курили в салоні. Підкурювали, не знаю, чи курили, по крайній мірі підкурювали. Ось такий ось автомобіль.